кліщі активізувались. Пік їхньої активності припадає на червень і вересень. Та цього року ще до початку червня зафіксовано більше як 200 випадків укусів паразитів. І це лише ті випадки, у яких люди звернулись про допомогу до фахівців. Враховуючи інкубаційний період, який триває від 1 до 53 днів, ну, в середньому це десь 2-3 тижні, то звертання людей з приводу клініки симптоматики хвороби Лайма буде частіше в наші лікувально-профілактичні заклади, і тих випадків буде набагато більше. Що я ще хочу зауважити, що і надалі лишається у нас два піки чисельності кліщів в природі для Тернопільської області. І перший пік ще не закінчився, він припадає на травень і на червень місяць. І другий пік – це буде вересень-жовтень місяць. Лікарі радять не легковажити з укусами кліщів. Навіть якщо вам вдалося самостійно витягти кліща, треба звернутися до інфекціоніста. Ці паразити є носіями небезпечної хвороби Лайма. Цього року медики зареєстрували 4 випадки хвороби. Якщо кліща ми можемо помітити на собі, коли він присмоктався, але смокчуть кров всі личинкові стадії кліща. А оці личинкові стадії, вони абсолютно непомітні для ока і можна не помітити, але збудника можна отримати через це кровосмоктання. І тому, якщо збираєтеся до лісу, треба вдягати все ж таки світлий одяг, на якому завжди буде помітно цього кліща. Треба робити самовзаємоогляди періодично. Ну і одяг має бути з довгими рукавами, там штани мають бути заправлятися, принаймні хоча б в шкарпетки, або бажано високі, там черевики. Має бути головний убір. Прояви потрапляння інфекції до організму людини – ломота у тілі, підвищення температури, сонливість, навіть нудота та блювання, перелічує інфекціоніст. Часто ці симптоми люди пов'язують із застудою чи вірусною інфекцією. У цьому й небезпека. Після того, як минулого року від інфекції після укусу кліща у Києві помер хлопчик, українських вихователів дитсадків зобов'язали оглядати дітей після прогулянки, аби малеча не стала жертвою кліща. Крім того, з початком сезону відпочинку на територіях дитячих таборів, санаторіїв будуть організовано знищувати кліщів спеціальними засобами.